Відповідно протиепідемічні заходи, особливо в масових місцях перебування. Я звертаюся до голів ОТГ, звертаюся до власників, до роботодавців. Головне, треба посилити протиепідемічні заходи. Якраз сьогодні настав час подивитися і в торгівельних центрах, подивитися сьогодні на ринках. Все-таки нам потрібно дотримання всіх тих вимог, які сьогодні вимагає час. Це і дотримання дистанції, це і відповідно роз'яснююча робота, це і проведення дезінфікуючих засобів, зміття, відповідно прибирання, це і рухомий склад, це і перевезення людей і таке інше.